Студентські роки – найпрекрасніший період у житті, коли ти ще не працюєш, але вже і не навчаєшся у школі. Коли ти відчуваєш себе дорослим і самостійним, але ще не змушений сам заробляти на життя. Коли чекаєш завершення сесії так, наче після неї відбудеться щось дивовижне. Але як мінімум на один день в році, на день студента, юні хлопці і дівчата можуть помінятися з викладачами місцями і показати у веселому змаганні КВК, як вони бачать навчальний процес. Нещодавно з нагоди Дня студента і 25-річчя вступників у Мукачівському державному університеті відбулося гумористичне шоу та святковий концерт. Це захід не тільки День студента на сьогоднішній день, це і 25-та річниця Дня першокурсника. Це змагання між першими курсами, між факультетами. Є 4 факультети, відповідно 4 команди КВН. Буде проходити в такому ритмі, що, напевно, вокальні номери, танцювальні номери, звичайно ж, і, власне, виступи самих команд. Мукачівський державний університет означає молодість, активність, ініціативність, красота. Чому? Тому що головне в Мукачівському державному університеті – це студенти. Коли на парі залишився один студент і залишилось 10 хвилин до кінця пари – студент. А душі міняє осмаляю, ведь я уже друга. Викладач. Ну що, йдем? Ні, давай ще. Що таке, що сталося? У мене плаття репло! Я то знам! Ну так один щось інше. Варто додати, що окрім святкувань, всі гості заходу могли долучитися до благодійної акції. З економічного факультету захворів хлопчик, тобто ми там поставили скриньку, щоб ми змогли хоча б деякі кошти зібрати на лікування. День студента у багатьох асоціюється з молодістю, веселощами і гучними гуляннями. А що ж означає цей день для студентів і викладачів МДУ? Сьогодні ми святкуємо одне з найулюбленіших моїх свят – це День студента. День студента – це свято молодості, краси, розуму, інтелекту, кмітливості. Ми дуже любимо це свято, тому що воно у нас проходить весело. Студенти мають можливість продемонструвати свої знання, вміння і навички на сцені і в аудиторії. Я завжди закликаю викладачів цей день ставитися до студентів доброзичливо. Студентські роки – це просто неперевершено. Я вже тут, власне, в Мукачеві 8-й рік. Це мій 6-й курс, але в Мукачеві є 8-й рік. І всі ці роки були проведені в гуртожитку, були проведені саме із своїми друзями. І я би сказала, що студентські роки – це не лише найкраще, це взагалі найкращі роки із всього, що може бути. Та День студента, я думаю, дуже важливо відмічати. Якщо чесно, з першого курсу я його відмічаю, і в мене це найбільше асоціюється з КВНом. Думаю, це дуже класний праздник по-нашому. Мені дуже подобається. Я хочу, щоб цю традицію не залишали і продовжали далі. День студента, це, напевно, для студента найкраще свято, тому що тут все організовується спеціально для студентів, щоб вони змогли хоча б доколи розважитися, десь погуляти. Для нас День студента – це коли повністю весь університет може показати свої творчі таланти, те, чим живе наш університет, його, можна так сказати, позастудентське життя, самоврядування саме наше. Це цей день, коли може виступити кожен, показати, що він вміє, кожного таланти, хто співає, хто в КВНі, хто добре жартує, хто бітбоксить, наприклад, хто танцює. Найголовніше – це свято, яке люблять всі. І викладачі, і студенти. Це свято, якому ми радіємо. Чому? Тому що ми їх бачимо на сцені абсолютно з іншого боку, не так, як в аудиторії. В аудиторії вони там сидять, стараються відповідати, намагаються все, щоб було об'єктивно, гарно, красиво. А на сцені вони навіть їх не завжди можна впізнати. Оцей макіяж у дівчат, оці хлопці такі вже мужні виходять, оці таланти проникають, такі веселі, такі співочі, такі танцюристи, вони у нас дуже гарні. Студентські роки і справді один із кращих періодів в житті. Треба вміти відпочивати, але й не забувати про освіту. Адже сумлінне навчання – запорука успіху в майбутньому.